Наркотики у бананах намагалися передати засудженому СІЗО. В кімнаті прийому посилок і передач рівненського слідчого ізолятора затримали громадянина. Він приїхав до одного із ув'язнених і привіз посилку з продуктами. Втім, документів при собі у приїжджого не виявилось, і він помітно нервував. При огляді в місту посилки правоохоронці помітили надріз на банані, у середині якого виявили поліетиленовий пакунок з невідомою речовиною. Про дану подію було повідомлено Рівненський міський відділ міліції, а вилучену речовину направлено на експертизу. Нагадаємо, за передачу на територію СІЗО заборонених предметів люди несуть кримінальну відповідальність. Що не скажеш про ув'язнених? Якщо посилка з наркотиками не потрапила до рук засуджених, то вони за так звані гостинці відповідальність не несуть.